Війна це взагалі неправильно. Я була в 2015-му демобілізована, і через те, що я знаю з фронту, з Луганського регіону, де познайомилася в батальйоні «Айдар» з продюсером фільму «Марії Берлінської», вони мене вмовили. Я не хотіла ніякої участі приймати в зйомках фільму, тому що я вважала, що я вже демобілізована і вже не потрібно знімати. Але моя історія добровольця, яка з Майдану, ми пішли перші добровольці в 2014 році, і в мене була розповідь про літо, як ми провели літо 2014 року, про одну з найактивніших фаз. Це були 2 тижні зйомок, Карпати і Київ, і я пам'ятаю, що ми дуже багато сміялися, дуже багато плакали. Для мене це був такий психосоціальний момент, коли мені потрібно було комусь розказати про те, що мене болить, про те, що мене не розуміє цивільне суспільство, про те, що я не можу нікому розказати, ні рідним, ні батькам, тільки тим побратимам і посестрам, які знають, що це таке пройти фронт, пройти війну з великою кількістю втрат близьких. І камера стала першою можливістю такої сповіді, я б сказала. Я не була дотичною до війни, я ніколи не проходила ніякої військової підготовки, я не вміла стріляти, я не вміла тримати автомат. Майдан, кеди, майка, військової форми ніякої не було, зброї не було, амуніції не було. В чому були на Майдані, в тому і поїхали. Мій перший вихід – це звільнення міста Щастя. Можна сказати, що я випросила в комбата вихід іти, я була в одна із небагатьох, це у нас було 52 чи 53 людини, які йшли звільняти місто Щастя. Я йшла в балаклаві, деякі хлопці не знали, що я з ними йду, тому що я заховала обличчя, щоб не бачили, що я дівчина, і бо не дозволялись. І потім вже вони побачили саме на мості, коли ми штурмували, коли вже взяли міст, і вони побачили, що я, тому що я зняла балаклаву. Коли я зустрілася вперше в Щасті з ворогом, він стояв в 2 метрах від мене, ні я, ні він не зміг вистрілити один в одного. Інший вихід – це металіст. Зараз це, глядачам це звучить, тому що вони не знають, де це локаційно, але для нас це дуже важливо, ці моменти. Чому? Тому що саме під час цього бою був вбитий перший побратим біля мене в 2 метрах, і тоді в голові, як кнопочка, перемкнулась, що я можу стріляти, я штурмовик. Максим, чоловік, він досі служить, він досі військовослужбовець, 6-й рік, він дуже підтримував. Я впевнена була, що я так зараз швиденько народжу сина і повернусь назад, тому що на фронт я хотіла, я й досі хочу повернутися, але я більше хочу повернутися в 14-й, де всі живі. Я відвідала за 3 роки тільки 2 мої побратими з більше, ніж 130 чоловік. Я буду їх пам'ятати ж. I really appreciate that you spent this evening with us. Today it's a force. In 2 days we have a big day for Ukrainian army. This is a day of armed forces of Ukraine. And why it is so particular? We have a new army. We have a new country, we have a new army. And today you see faces of the new Ukrainian army. І завдяки проекту Марії Берлінської, завдяки невидимому батальйону, ми стараємося будувати щось і в Україні, будувати громадянське суспільство, розказувати про цінності, ходити в школу до дітей, розказувати про війну для того, щоб діти з маличку, щоб не була викривлена історія і щоб було дякую за твою службу. У мене, коли я їхала на свою першу ротацію, мені сказали, що я маю взяти псевдо.
яке відмінне від імені. І я так довго, я така, ну як тебе коли-небудь називали? І я згадала тільки печенька, тому що печенькою мене називали на Майдані. Я постійно з собою приносила таке смачне печиво вдома, і коли я бачила якусь сумну людину або ще щось, то я підходила і робила отак печенька. Я на війну, в принципі, пішла через те, що дуже близька мені людина загинула в Іловайську. Тоді дуже погано було все з наданням медичної допомоги, саме через проблеми в евакуації. Він мав би жити, але саме під час евакуації так склалося, що він загинув. Я взагалі в 2014 році ми мали їхати в Луганськ до його рідні на смотрини, але в Луганську почалися всім нам відомі події. Світлодарська дуга, ну це Дебальцівський в основному напрямок. І, ну, я працювала в С-секторі, в Д-секторі, простими словами, околиці Горлівки і околиці Дебальцева. Ну і трохи вже в 2018 році я була в Авдіївці. Війна, я спочатку не зовсім-то говорила про це батькам. Ну, мамі я розказувала, що я працюю інструктором, навчаю тактичній медицині. В свої перші поїздки я казала, що я на полігоні в Рівному. В одну з поїздок я казала, що я на полігоні в Тернополі, а потім така стоп, в Тернополі нема полігону. Тому, але коли я вже поверталася, здається, з другої поїздки, я сказала мамі час прибуття, і вона зайшла на сайт «Укрзалізниці» і побачила, що тоді прибуває тільки один потяг, і він називається «Костянтинівка-Київ». Справді, мені дуже складно і якось незручно зі словом ветеран, тому що війна ще триває. Моя остання ротація, вона була в листопаді минулого року. Так, в мене є певні проблеми по здоров'ю, які мені забороняють офіційно влаштуватися в Збройні Сили України. Але я розумію, що якщо моя країна знову мене потребуватиме, що якщо потребуватиму знову медичні руки, то я повернуся. Але, в принципі, зараз я намагаюся налагодити своє мирне життя. Якщо чесно, я хочу повернутися назад в науку. Я зараз все роблю для того, щоб повернутися назад в свої біотехнології, з якими мені комфортно. Ну, тобто до війни я бачила, якби в мене були мрії про сім'ю, про дитину, попрацювати в проєкті, пов'язаному з геномом людини. Я молодший науковий співробітник. А після війни в мене дуже довгий час була тільки одна думка – вижити. І війна, вона дуже міняє твоє життя, вона дуже багато в тебе забирає. Мій хлопець, він був з Луганська, в нього була чітка позиція, він хотів повернути свій дім, який у нього забрали. Фактично, в мене вдома лежать ключі від цього будинку в Луганську, і я дуже сподіваюся, що я все-таки коли-небудь туди поїду. Моя війна розпочалася у 2014 році. Спочатку я їздила на Донбас як військовий кореспондент. В цьому була тільки одна причина. Не те, що я хотіла зберегти якось себе у професії, а те, що просто мене не брали до батальйонів, до яких я зверталася, через те, що в мене не було жодного військового досвіду. Я не служила строкову службу, я ніколи не була в армії, звичайно ж, ну, як і більшість жінок, власне, в нашій країні. Тому в мене не складалося з батальйонами, я просто їздила до різних бригад, писала репортажі. Але зрештою, здається, це був грудень, початок грудня 2014 року, і я приїхала до Карпатської Січі у Піски на тиждень писати репортаж. Я побачила, що там дуже не вистачає людей, і оскільки в нас була непарна кількість бійців, то я просто почала виходити на позиції зі зброєю. Я на той час вже мала певний досвід, я б сказала, уявлення про те, як треба воювати, тому що я пройшла вишкіл у батальйоні «Айдар». Почали виводити добровольців поволі. І мені довелося підписати контракт. Я потрапила в 93-ту бригаду, це була шахта «Бутівка». Ми прийшли туди великою групою добровольців, це були мої друзі, мій коханий чоловік, він зрештою на Бутівці загинув.
А ми після Бутівки змушені були привезтися до іншої бригади, оскільки наш вивели, і поїхали на Світлодарську дугу. Там загинув вже з нами оперний співак Василь Сліпак, там загинув Влад Казарін розписний. А книгу я почала писати, ну, власне, в той самий день, коли Толік загинув. Тому що, ну, от коли щось стається в людини, це так само і на гражданці, до неї всі приходять, намагаються обійняти, комусь це допомагає. Мені навпаки хотілося максимально якось віддалитися від людей, і, ну, я уткнулась з телефону, так і почала писати лист йому. З того часу, фактично, я щодня писала йому листи, з цього і складається книга, це про те, яка ситуація на фронті, про те, що я відчуваю, про те, як це взагалі переживати втрату, що я думаю про війну. От. І єдине, що я мала встановити для себе якусь межу, бо інакше я, можливо, досі писала б листи людині, якої немає. Тому я вирішила, що це буде 40 днів, хоча я не релігійна людина, ну і 40 листів, відповідно. Я планувала написати книгу про загиблих, але я зрозуміла, що це... Мені здавалося, що я зроблю це дуже швидко, але не завжди можна навіть домовитись з родиною, поговорити, бо люди деякі не готові говорити, деяким це боляче, з деякими треба зустрітись тричі, щоб щось з них реально випитати. От, тому я зрозуміла, що цей процес, можливо, триватиме кілька років, може, а може 3, може 5. І повернулася в журналістику, відповідно. Я б дуже хотіла так зібрати історії про, ну, я собі взяла 30 загиблих, яких я здебільшого знала особисто, історії, яких мені видаються важливими. І описати їх з абсолютно різних боків, щоб були і ті, хто з ними вчився в школі, і їхні батьки, і їхні побратими. Коли Толік вже загинув, я спілкувалася з його батьками, з друзями. Я зрозуміла, що я дізнаюсь про людину з абсолютно різних боків, і на якусь мить вона видається мені знову живою, бо це якісь історії, які я раніше не знала, та, якісь риси характеру. В мене мати росіянка, етнічна росіянка, але більшість вже, ну, вона вже померла, на жаль, але на той час більшість свого життя вона прожила в Україні. От так вийшло, що на початок революційних подій в Україні я взагалі знаходився в стані ворога, як вже потім зрозумів, я був у Москві. Я там, ну, був на заробітках. Тоді я там іноді дивився по телебаченню їхні новини, і вони, ну, звичайно, вони показували мітингуючих, як... Але це був самий початок, ще гострої фази не розпочалося. Мітингуючих, ну, негативно їх висвітлювали ці події. Я поїхав у відпустку додому в Україну. Ось. І, а багато моїх друзів були учасниками Майдану на той час. І мене запросили, я прогулявся Майданом, побачив це все на власні очі. Зрозумів, що все не так, як мені розказували в російському телебаченні. Я не зміг стояти осторонь, я приєднався до своїх друзів на Майдані. Ось. Ну і, звичайно, в Росію я вже не повернувся. Це вже для мене закрита країна. Так вийшло, що тут як без жінки не обійшлося, моя подруга з дитинства. Так, ну, ми разом росли в Кам'янці-Подільському, також активістка Майдану. Ось вона для себе вирішила, що вона не зможе стояти осторонь і піде добровольцем на війну. Знаходився в Кам'янці-Подільському, вона мені подзвонила з Києва і сказала, що для неї вже питання вирішено, вона їде остаточно. Вона домовилась із людьми з добровольчого батальйону «Айдар». Ось. І вони її направили на курси по пілотуванню квадрокоптера, безпілотного літального апарату квадрокоптер, і їй потрібен напарник. Таким чином я зібрався, поїхав. Романтизм цей військовий у мене ще, от я прибув, був, мені видали зброю, я от такий от зі зброєю ходив такий, як кажуть, напантований, але потім, ну, дуже швидко воно прийшло, коли почали вже реальні бойові події. І одразу себе налаштував, що це не люди, я їх, ну, як російською сказати, не видушевляв. Це не чийсь чоловік, чи не чийсь син, чи батько. Це супротивник, це військова бойова одиниця супротивника, яку треба ліквідувати. Або вона ліквідує тебе. Ті кадри, що я вам надав, це було зафільмовано знищення ворожої бойової техніки. І завдяки от квадрокоптеру ми коригували вогонь нашої артилерії, підводили її до цілі. Після цього, вже маючи ці військові навики, вже
перейшов на цивільні рейки художньою аеровідеозйомкою.